Моє вітання в ефірі «Таврійські новини». У студії для вас працює Тетяна Яременко. Головні теми такі. Вночі у селі Дучани Каховського району люди мішками збирали мертву рибу. У ситуації розбирались наші кореспонденти. Тамара Гребеннікова приїхала до Херсона 4 роки тому з Дебальцевого. Як склалось життя жінки після переїзду? Далі про це та інше більш докладно. Нацполіція розшукує другого підозрюваного у справі про замах на працівницю Херсонської міської ради Катерину Гандзюк. Про це сьогодні повідомив голова Національної поліції України Сергій Князів. Щодо одного з резонансних правопорушень, яке вчинено було у нас в державі, скоєно в державі, 31.07 щодо замаху на життя громадянки Гандзюк. Звертаюся саме до журналістського суспільства. Сьогодні ранком я отримав постанову слідчого щодо надання дозволу на розголошення таємниці досудового розслідування в якомусь контексті. І хочу, щоб нам, громадяни, журналісти, взагалі будь-хто допоміг встановити особу і ще одного майбутнього підозрюваного вчинення цього правопорушення. Тобто ми отримали відповідний матеріал щодо підозри конкретної за ознаками правопорушення одного з невідомих нам громадян, і хочемо вашої допомоги. Я думаю, що зараз наша прес-служба покаже вам фотозображення цієї особи. Саме цей громадянин, за версією слідства, має причетність до вказаного правопорушення, і нам хотілося б допомоги в його встановленні, його особистості. Це фотографія, яку отримали в ході оперативно-розшукових та слідчих дій членами слідчого оперативного. Звертаюсь до всіх, що за телефонами або 102, або телефон гарячої лінії, зараз він буде через декілька хвилин вам наданий, просимо допомоги встановленні особистості цього громадянина. Цю інформацію ми теж розмістимо на сайті в вигляді, який може бути придатним для розміщення в електронних ЗМІ. У Херсоні обрали запобіжний захід військовому комісару, який 3 серпня о 21.10 в селищі міського типу Чаплинка на автомобілі ВАЗ збив подружжя. Чоловік та жінка загинули. Подробиці далі у сюжеті. У Херсоні відбулося судове засідання відносно чоловіка, який скоїв смертельне ДТП в селищі міського типу з Чаплинка. Суд обрав затриманому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Нагадаємо, аварія сталася на вулиці Хліборобній у Чаплинці. Подружжя йшло до магазина. На узбіччі їх збив автомобіль. Виїздом на місце пригоди було встановлено, що військовослужбовець перебуває в стані алкогольного сп'яніння, керуючий автомобілем ВАЗ-2106, скоїв наїзд на 2 пішоходів. Внаслідок ДТП пішоходи загинули на місці пригоди. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за статтею 286 частиною 3 Кримінального кодексу України. Військовий комісар Чаплинського районного військового комісаріату був звільнений з лав Збройних сил України з позбавленням військового звання, не буде отримувати пенсію та інші льготи. Анатон, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Сьогодні робоча група обстежила акваторію Каховського водосховища на наявність мертвої риби. Кореспонденти Суспільного розбирались у темі. Нагадаємо, що 23 липня до нашої редакції звернулися жителі прилеглих сіл, які помітили масову загибель риби. Зараз ми знаходимося в районі села Дучини Каховського району. Тут водозабір з Каховського каналу. І зараз коло берегів каналу є дохла риба. Минулого тижня, в п'ятницю, уже мені подзвонили, що дійсно увечері, в четвер, уже повністю могли люди на каналі збирати цю рибу в мішки. Раки сиділи на цих плитах. Всі говорили, що це швидше всього, що не вистачає їм кисню, і тому сталася така ситуація. В п'ятницю ми вже повісили об'яви, щоб ні в якому разі цю рибу не збирали, не продавали, не купували, не вживали у
ну, ні в якому вигляді. Робітники мені казали, що в четвер з 10 до 12 години ночі повністю на каналі можна було спостерігати людей, які з фонариками збирали мішки цю рибу. Уже в понеділок, коли ми їхали на нараду до Тавричанської сільської ради, ми дійсно бачили, що велика кількість пташок, риби ніякої великої такої ми не бачили. Дійсно, та, що поприсихала, то це були мальки на берегу. Я не знаю, чи можливо їх позбирали, чи можливо дійсно, тому що велика кількість була пташок. Це були і баклани, і чайки. Є підозра, що це може бути якісь пестициди, які з полів пішли. Або це такі скиди, які йдуть не з нашої області і спускаються вниз по Дніпру. Основні точки – це в нас було село Веселе перше, потім це була Нова Каховка. Ми туди також, я особисто виїздив, ми підходили під саму ГЕС, здається, 7 або 8 проб відібрали. Ну, багато риби не зафіксували, раки були живі, в нас є відеофіксація цього. Проби також не показали якихось особливо високих перевищень. Потім були зафіксовані також в селі Бабине, це на межі Запорізької області. Наші фахівці туди виїхали, встановили, що там орієнтовно близько тонни риби загиблої. 23.07 був відбір проб в селі Веселе, це де перший випадок. Ми бачимо, що кисень у нас понижений. Заліза загальне має невелике перевищення, також є невелике перевищення по марганцю. Ну, нітрити, бачите, зовсім трошки. Це у нас є нижній БІФ Каховської ГЕС. Відстань 500 метрів біля 20-ї шандори. Каховський ГЕС навпроти турбін і верхній БІФ. Це робилися заміри 24.07. Це другий випадок в Новій Каховці. Також бачимо перевищення в нас є по залізу загальному і по марганцю. Кисень, в принципі, в нормі, ну, тому що там турбіни працюють і проходить наповнення киснем. Ну і от в нас є також на території село Бабина, це на кордоні з Запорізькою областю, теж в нас кисень по одному забору низький, в інших випадках нормальний. Зараз ми знаходимося на Цукурському мості. Спеціалісти екологічної інспекції взяли воду на аналіз у Північно-Кримському каналі. Воду на аналізи будуть брати протягом тижня. Відібрані проби води у Північно-Кримському каналі у районі селища Цукури, зафіксовані в місті розчиненого кисня. Проби відібрані будуть поміщені у контейнер-холодильники з льодом для подальшого транспортування для визначення місту забруднюючих речовин. Робоча група вирішила досліджувати акваторію водосховища, зокрема Каховський магістральний канал. На даний момент ми по лінії Херсонського облводресурсу со всіх районів збираємо по всім розподільчим каналам воду. На даний момент підтвердити зараження води якимись хімпрепаратами у нас немає. Була угроза того, що по Івановському водоводу може бути заражена вода, вода подається з Каховського магістрального каналу водонаселению, то есть это водоснабжение. В данный момент, вчера утром в 6 утра и сегодня в 6 утра мы делали замеры воды, бактериологический был анализ, то есть заражения воды нет. Поэтому люди могут спокойно пользоваться водой и в сельскохозяйственных целях, и для водоснабжения. Головним управлінням Національної поліції спільно з слідчим управлінням та відділенням водної поліції в Херсонській області внесено даний факт до єдиного обліку та відкривається провадження, розглядається питання щодо відкриття провадження згідно статті 228, це забруднення водойм, внутрішніх водойм. Зараз будуть проведені перевірки, виявлятись можливі винні особи. Юрій Попутько, директор департаменту екології та природних ресурсів, повідомив нам результати обстеження. Жодних ознак мертвої риби або якогось там природнього кольору води там не було встановлено. Це
сьогодні вже спеціалісти лабораторії екологічної інспекції на Сєвєродонецькому каналі, а завтра будуть працювати на Дніпровському магістральному каналі, будуть збиратися проби води, будуть робитися аналізи. Наразі я можу сказати про те, що там візуально не зафіксовано на вигляд усіх ворогів. Перевірка води у Каховському та Північно-Кримському каналах триватиме не менше 10 днів. Оксана Хлєвос, Володимир Чепіного, Суспільне, Херсон. Тамара Гребеннікова переїхала до Херсона 4 роки тому з Дебальцевого. Як склало життя жінки після переїзду, дізнавались кореспонденти Суспільного. Прожила в Дебальцево 70 років, 13 років проработала почтальйоном, а потім перейшла на железную дорогу. 26 лет отработала там. Потом, когда началось вот это вот неполадки, да, сын мой Володя звонит и говорит: забирай бабу Лиду и приезжайте сюда, потому что неизвестно, что будет дальше. И как раз получилось, что мы 11 июля выехали, вот, с Коммунарской, самым последним поездом. Тоска была, конечно, за подругами, с которыми, за соседями, с которыми я общалась, все. Пока привыкнешь, ознакомишься со всем. Мы когда сюда приехали, 12-го, а 14-го показали, что в Дебальцево это спалили наш рынок. Но представляете, как я там всю жизнь прожила, и была, ходила на этот рынок, все помню, где что стояло, где что это, показывают такое, такие страхите. Ну и потом звонили мои соседи, что мою квартиру двери и окна вынесло. Повытаскивали все, что там было. Остались одни голые стены. Хотя бы закончила, чтобы мирно было. Самое главное, хочется, чтобы был мир. Вернут нам это все, не вернут. Ну, чтоб людей хоть не убивали. А ну, дітей, сколько сиротам осталося. Страшно подумати даже. Після переїзду Тамара Гребеннікова знайшла для себе улюблену справу – рукоділля. Як увлеклась, вот это вот. Первое время у меня не было чего делать, так я брала цветную бумагу, резала и делала с цветной бумаги. Потом сменяла все на этом, девчата смеялися, что я таким занималась, ну, заинтересовалась. Когда я эту работу делала, я же говорю, я просто вспомнила дом. И написала с Новым днем, чтобы был мир, чтобы было хорошо все. Хочу сказать, чтобы искали что-то новое. Да, какое-то увлечение для себя, не только перед телевизором сидеть, как я раньше сидела, вот, общаться. Анатон, Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. Це всі новини на сьогодні. Бажаю вам приємного продовження вечора. До побачення. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без істотних опадів, вітер північний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 17-22, вдень 27-32 градуси, по Херсону вночі 18-20, день 30-32 градуси.